Це Юрій Чорноморець, доктор філософських наук. І він не просто так всі студії, щоб ви розуміли, що ось прийшов, давайте пофілософствуємо. Насправді є головна, одна з головних новин сьогоднішнього дня. За повідомленням прес-служби СБУ, в Донецькій області затримано одного з лідерів терористичної групи «Руська православна армія». Нагадаю, що все це пов'язано з діяльністю терористів, зокрема Гіркіна Стрілкова, з яким, власне, знайомий наш журналіст Сергій Грішин, тому що це, очевидно, була тоді перша зустріч з українськими журналістами в Слов'янську, коли Грішина затягнули до будівлі, і він не міг ідентифікувати, хто це. А цей стрілок Гіркін, він тоді пошматував ножем посвідчення журналістське Сергія Грішина. І от дивом, очевидно, Сергія якось йому вдалося звідти вийти неушкодженим, тому що далі про дії Гіркіна стрілка ми знаємо вже з щільних стрічок новин про те, про ті звірства, до яких вони вдаються, і до певних абсурдних заяв з його боку і про Руську православну армію і так далі, і тому подібне. Отже, ми будемо про це говорити з людиною, яка компетентна в цій темі. Так само я хочу зазначити, що про енергетичні питання, це ті, хто у нас, до нас прийдуть трошечки згодом, Марунічі Дмитро, співголова фонду енергетичних стратегій, якщо не ліньки, загугліть, будь ласка, по прізвищах гостей, я це роблю теж, звісно. Микола Кулєба, начальник служби у справах дітей, ми будемо говорити тут про те, як втікають, власне, тікають зі сходу України з дітьми, тому що дуже багато інформації про те, що страждають і діти, як захистити дітей, не дати в образу терористам. Звісно, будемо дізнаватися протягом наступних годин, що відбувається на сході. І будемо говорити про справу банківську, оскільки одна теж з подій дня – це ліквідація банку Сергія Курченка. І тут більше питань, звісно, не до ліквідації Брок-бізнес-банку, власне, про нього йдеться, а про те, чому в Україні досі працюють так звані окупаційні банки, банки з російським капіталом, що це означає. І в студії, я вже говорив, буде Олександр Савченко, Міжнародний інститут бізнесу, доктор економічних наук, професор. Про все решта ви дізнаєтеся в режимі онлайн. Так само я дивлюсь, мене з'явився Ігор Коліушко, український політик і науковець. Це вже інша тема, про неї згодом. Зараз про найнагальніше, звісно, тому що, як я пояснював глядачам, ми працюємо досить оперативно, живо і збираємо по ходу з вами інформацію. Ви можете нам телефонувати на скайп громадське нижнє підкреслення TV. А так само, ну, мій телефон всім відомий, він є в Фейсбуці, в контактах, 050-330-22-29. Так що ласкаво просимо, якщо можете кидати в Viber лінки, то кидайте, я для цього, власне, озвучую свій телефон, це найзручніший шлях, як повідомити. Ну і повертаємося до тем сьогоднішнього дня. Я це таки пояснював, як ми працюємо, тому що пан Юрій прийшов, так подивився. Теж цікаво. Теж цікаво. Так? Ну, в такому форматі жоден телеканал не працює. Я ще хотів, ну, ми не є класичним телебаченням. Ми розуміємо, що наша аудиторія де? Вона в інтернеті, вона вибаглива, вона оперативна, вона гнучка, мобільна і так далі. Тому я звертаю увагу, що є додатки або застосунки, це по-різному називають, для айфонів і телефонів на Android, громадське телебачення. Вони дозволяють вам не лише дивитися на застосунку або в комп'ютері, а й слухати ефір. Ну, це важливо в нашому випадку, тому що ми розуміємо, що ми будемо працювати для багатьох в фоновому режимі, причому у нас немає на каналі реклами, це та річ, яка не дратує глядача, і можна завжди лишатися з громадським. Ми можемо пропонувати анонси, очевидно, якісь музику, якісь повтори цікавих студій, але основна діяльність – це, звісно, реагувати швидко на ті події, які відбуваються, інформувати, вести дискусії світоглядні, можливо, часом вести дискусії, які не дуже популярні, говорити не про дуже популярні речі, але чого потребує український соціум. Отже, те, що сьогодні відбулося, про що я згадав, затримано так одного з лідерів терористичної групи «Руська православна армія», що діє на сході України. Повідомляється, що затриманий житель Миколаєва в складі групи з більше ніж 50 озброєних бойовиків напав на українських військовослужбовців, що охороняли блокпост в Амуросівському районі Донецької області. Маємо ціле кіно, насправді, про православну армію, де тут лінк мені надсилав Сергій, і я його десь, те, що називається в народі, провтикав. Ні, не провтикав. Сам на себе наговорюю.
Ось, власне, цей початок. Я хочу, щоб і наш гість подивився, тому що этот фільм не закончен, суровая реальність вмішалась в наші плани. Ми навіть не знаємо, живі ли наші герої. В момент, коли монтувався фільм, ці люди були на передовій, захищаючи наші з вами життя від озвіревших фашистів. Слава Русской православної армії. І далі показують бійці. Він буде йти фоном. І тому питання головне, може, я помиляюся, але ну, є ж анекдот відомий, ви або труси надягніть, або хрестик зніміть. Ну, да. Ну, як це Русская православна армія? Це як мусульманська правовірна армія чи яка? Ну, чи, да. чи українські армії не православні? Ага. Чи просто в російській армії не православні? Як це розуміти? Чи чеченці, чи це натяк на чеченців, що це без чеченців? Ні, Русська православна армія з'явилася ще до того, як з'явилися кадировці на Сході. І відповідний момент, вони з'явилися перед так званими референдумами, про себе активно заявили. Причому відразу дві, тому що якби є просто частини Русської православної армії, а є Русська православна армія Донбаса. І крім того, теж цікаво, що вони Службу безпеки, власно, теж часто називають Русська православна армія. Да? Тобто у них православна безпека там в там власне регіоні, зокрема в Слов'янську. І це все пов'язано з кількома мотивами. Да? По-перше, ті всі люди, які приїхали як ідейні, власне, такі напівнайманці, найманці, там, робітники цих спецслужб і так далі, їх підбирали, тому що вони десь є, скажімо, такими ідейними російськими націоналістами. А в Росії ми знаємо, що таке православний, православний – це русський, русський – це православний. Ну і крім того, є такі в Росії тісно пов'язані з спецслужбами, з Сурковим, такий мільйонер Константин Малафеєв. От ми зараз про цих всіх згадаємо. Насправді ми змушені перерватися, як і казали. Ви звикайте до такого формату і тривалого перебування. В студії Юрій Чорноморець, доктор філософських наук, а Ден Яневський готовий повідомити екстра новину. Так, дякую, Романе. Новина полягає в тому, що міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров зробив заяву, що Російська Федерація надає увагу гуманітарну допомогу через сепаратистів жителям Південного Сходу, тому що Київ офіційно відмовляється співробітничати з Російською Федерацією з цього питання. Що може означати ця заява? Ми просимо прокоментувати Володимира Гриська, міністра закордонних справ в 2007-2009 роках. Наразі зв'язуємося з речниками Міністерства закордонних справ, але вони на нараді важливі. Як тільки звільняться, так тільки ми надамо їм слово в нашому ефірі. Отже, Володимире Станіславовичу, якщо ви готові висловити свою думку, ми готові вас вислухати. Будь ласка. Я задоволений послужу. Я не зовсім почув, що вона буде. Я розумію, що йдеться про те, що Росія допомагає Я поправлюся. Я додам, можливо, це через те, що на Денові мікрофон, а там звук іде з ведучого, я точно не знаю. Це Роман Скрипін. Добрий вечір. Йдеться про екстрену новина, яка от з'явилася остання, про те, що Лавров сказав, що Росія готова надати гуманітарну допомогу мешканцям Південного Сходу, так званого. Тому що ми, в принципі, йдеться про схід, тому що українська влада і військові не дають такої допомоги. Що це означає в перекладі з дипломатичної мови? Про яку вони допомогу говорять? Ну, ви знаєте, тут, відверто кажучи, мені здається, нема що коментувати, тому що цинізм цього всього просто зашкалює. Це речі, які просто насправді не піддаються здоровому глузду і аналізу. Тут все просто, якщо вони так опікуються проблемами на нашому Південному Сході, вони повинні робити одну просту річ. Тобто припинити, фінансувати, направляти на Україну терористів, які, власне, і
Ну, дивіться, пане Огриско, ми сьогодні говорили з, я не знаю, як його, пан, товариш, господин назвати, Тимиргалів, який подав відставку. Це віце-прем'єр так званого Кримського уряду. Як саме утворення це назвати, теж юридичні питання. Але він практично повторював те саме, що Крим зараз приймає біженців, тисячі-тисячі біженців зі сходу України, що офіційний Київ створює гуманітарну катастрофу. Це синхронні заяви, в принципі, з, ну, з Лавровим. І от сьогодні є у нас інформація, що Денис Пушилін, це так званий лідер терористів з ДНР, перебуває в Росії, в Москві. Тобто йдеться про якусь узгоджену інформаційну політику або інформаційну атаку. Отут питання, для чого? Для чого? Ця риторика впроваджується, вони порівнюються з Косово, з Сербією. Чи може це означати, що Росія хоче ввести якихось миротворців своїх або війська? Ну, тобто це елементарне питання, яке спадає на думку споживачу новин. Дивіться, ще одне питання, пане Огриско, яке виникає, ну, якщо застосовувати елементарну людську логіку, а не логіку російських дипломатів, і, зокрема, пана Чуркіна, який є вже об'єктом, напевно, інтернет-мемів і фотожаб там в соціальних мережах. Але чи може Україна застосувати якісь дипломатичні дії для того, щоб дати гідну відповідь на подібні от заяви і провокації з боку Росії, відповідно до внутрішніх справ того, що відбувається в Україні? Чи інструментарій? Інструментарій у нас, на жаль, поки що реально відсутній. Це треба визнати як сумний, але виконаний факт. Бо сьогодні тягатися з пропагандистською машиною Росії ми не можемо. І навіть деякі західні країни сьогодні заявляють про те, що вони піддаються інформаційним атакам з боку Москви. Тому це завдання на майбутнє для нашої нової влади. Поки що, я думаю, що ми повинні лише закривати дороги по тим так званим російським пропагандистам всіма можливими способами, в тому числі не запрошуючи їх і їм подібних, в тому числі з України, на ефіри, які через які вони запровели свої україно-попські послуги. Ага, а от є ще одна новина, можливо, яка вимагає вашого коментаря, і ми будемо протягом сьогоднішнього ефіру аж до 10-ї години, власне, з'ясовувати всі деталі, брати різні думки. Як повідомляє Уніан, Порошенко і Путін планують сьогодні почати переговори щодо газу, про це заявив Гюнтер Еттінгер, єврокомісар з енергетики. Ви кажете, не сідати за стіл переговорів, там не говорити. Не пускати в ефір. Що в Брюсселі жодного прогресу не досягнуто, це вже інформація, яка відома, хоча її зовсім небагато вимагало часу, тому що Росія наполягає знову ж таки на одному, на те, що вона на банського плеча буде давати знижки. Українська позиція є абсолютно чітко і зрозуміло, нам не треба подачу. Нам потрібна нормальна, прозора, цивілізована форма взаємодії. І тут прем'єр-міністр сказав абсолютно правильну правду. Це не газ, це не зброя, а це товар.
Зрозуміло. Дякуємо за коментарі Володимирові Огриску, колишньому міністру закордонних справ. Отримали швидкий коментар на останню новину, але зараз повертаємося до фактично фону, на якому це все відбувається, до тла. Тобто ось дії Гіркіних, Стрілкових, Пушильних, я навіть уже не знаю, як їх сприймати. Олексій Мацука нас тут інформував, досить несподівано, що 4 ДНР існує, або там 5 уже, і Тимур Олєвський сьогодні от пише в своєму фейсбуці, я вдруг зрозумів, що в Донецькій Народній Республіці є глава правительства і прем'єр-міністр, і це два різних чоловіка. Так що от ось я навмисно зупинив, щоб було видно символ Руської православної армії. То тут от ми зупинилися на дуже важливому аспекті, а при чому тут православ'я? Ні, ну православ'я спеціально використовується, і воно використовується з двох мотивів. Перше, так сталося, що, скажімо, Сурков, коли вже суверенна демократія пробуксовувала, він почав використовувати, ну, фактично, там православ'я, самодержав'я, народність колись було, да? А тут, скажімо, ідеї того руського міра, що православ'я, путінізм і щось таке там про великий руський народ, і відповідно або про російську мову, або про особливі традиції. От путінізм був названий особливі традиції державного і суспільного життя, нібито характерні для Росії, Молдови, України, Білорусі, мають бути на всіх них розповсюджені знову, такі СРСР відновлені. І ось це, я б сказав би, така православна ідеологія під Євразійський Союз, який вони хотіли створити, от вона якось пропагандувалася. І в цьому приймав участь Константин Малафеєв. А потім, відповідно, Константин Малафеєв, виявилося, що він є шефом не тільки там великих піарних кампаній, на чому він і заробив свої гроші, але й шефом, скажімо, ось таких людей, як Стрілков, ось всіх цих русських православних армій і тому подібне, він робить їм піар. А тут треба розуміти, що тут така війна гібридна, да? Де важливо навіть не те, що сталося, а важливо те, що можна зробити з цим, показати новини, показати фільми, підняти хвилю. І отут це перший такий аспект, тобто будемо говорити, що так сталося, що вони свого роду руська православна армія. Друге. Це те, що спеціально це використовується. Ось вони в перемовинах називають українських військових, всіх називають уніатами. Да? Не ході там, уніати стріляють. Уніатами ж називали вірних, да. УГКЦ. Ну, да. Тобто, тобто всі українські військові для них уніати або взагалі там антихристи. А от вони православні, ніби русські православні. Ну, треба сказати, що це все люди малоцерковні. Да? Якби вони були церковними, якби вони були справді християнами, то вони б там не опинилися. Цікаво. Є реакція Української православної церкви, та яка називається Московського патріархату, тому що ми маємо вже реакцію теж з Росії, як його звати, цю замполіт? Чаплін? Ні-ні-ні, Іларіон, який сказав, що всі українські церкви, навіть Московського патріархату, встали на один бік. Це проблема, тому що, по-перше, під час Майдану Українська православна церква Московського патріархату жодного разу не пішла на те, щоб заявити про підтримку законних дій влади, про підтримку, скажімо, такого законного наведення порядку і тому подібне. Весь час закликала до миру. Тобто УГКЦ закликала найбільш радикально, Київський патріархат закликав радикально, а Українська православна церква завжди була за мир. Але якщо збиралася Українська рада церков релігійних організацій, в якій вона головувала, то відповідно були заяви, була відповідно бурхлива реакція кожен раз, коли було насильство силових органів по відношенню до або студентів, або просто до Майдану. Були ці дві спроби перемовин, під час другої з яких Янукович запропонував Яценюку пост-прем'єра. І відповідно це було велике змагання таке церков за мир і взагалі велике змагання насправді, якщо так чесно говорити, то за Майдан. І ось тут от момент якби такий, що після повалення режиму знов-таки всі церкви заявили про визнання нової влади легітимною, засудили сепаратизм. І для них дуже боляче,
Тому що виходить такий момент, що весь час Українська Православна Церква разом з тими жунятами, разом з тими так званими розкольниками, да, тобто з київським патріархатом. Українська Православна Церква з українцями. Давайте, да, от, з українцями. Для неї ця позиція ну, абсолютно очевидна, тому що все ж таки... ну, Вона для нас очевидна. Вона ні, церкву ж відвідують не лише росіяни, які кажуть, а так чекайте, це ж церква яка? Московського патріархату, значить я піду туди. І, тобто їх, ну... Намагання розпалити... Вірні у ПЦМП, ні, вони ж ну, українці. Так, да, намагання розпалити якраз зараз іде, і воно постійно йде, останній місяць воно особливо нагнітається, намагання розпалити ворожнечу в Україні по лінії, що з одного боку істинно православні, віруючи там Московського патріархату, а з іншого боку всі інші. І тобто з цим пов'язане вип'ячування так званих русських православних армій там на Сході, вип'ячування цієї нібито їхньої православної ідентичності, хоча вони не мають. Звідси знову таки дуже громкі були заяви патріарха Кирила на зустрічі, коли було свято Вознесіння, у них була зустріч із російським МІДом, і там патріарх промовив запальну промову таку, що московський патріархат завжди був над схваткою, і значить він змагався за мир, а от уняти, розкольники, вони розпалювали вогонь ненависті, який тепер на Сході буяє. І Іларіон Алфеєв зустрічався з католиками, була велика дуже конференція з католиками, і він сказав, що є правильні католики, які разом там з православними усіма, в тому числі московського патріархату. А є неправильні пчоли, вони несуть неправильний мед. Да, є уняти, які взагалі... Я розумію, фашисти. Але питання ж в іншому. Питання в офіційній позиції православної церкви, московського патріархата, коли люди беруть зброю, називаються православною армією. Це... Да. Вибачте. Всі очікували, що як було засудження сепаратизму з боку Української православної церкви Московського патріархату тут в Україні, так само буде засудження цих дій з боку патріарха Кирила. Засудження цих дій сепаратистів так і не прозвучало. Засудження спекуляцій їх на православ'ї і намагання розгорнути цей мобілізаційний сценарій такий, що з одного боку православні, з іншого всі інші, ще підкидується маса речей, розповідається про те, що там десь православних гноблять, десь, значить, храми православних закривають і тому подібне, там вбивають православних активістів, він був там чемпіоном кікбоксинга, його вбили, він такий мученик святий, вже починається культ мучеників, там, що постраждали в Одесі, це нові православні святі і так далі, роздувається. З іншого боку, вони коли не можуть, скажімо, зробити провокації такі, щоб розпалити ненависть до вірних Московського патріархату всередині України, да? То вони починають там в Криму, як вони в селищі Перевальне, зробили просто наругу над священником. Над це ж не по-християнськи. Ну. Так, ні. Так це робиться спеціально і демонстративно для того, щоб в Україні почалася ворожість по релігійній лінії. Да? Тобто вони беруть, роблять провокації, бачите, вони роблять провокації проти МП відразу, да? Тобто, наприклад, наймають там 10 артистів, які приходять у нас до храму на Теремках, да? І кажуть, ми правий сектор, звільняйте храм для нашого філарета. Да? А потім ці ж самі їдуть там в київський патріархат і там щось намагаються в вікна каміння кидати. Це ж розумієте? Тобто це для нас фактично, ну для просто громадян України це новий виклик. Та? Новий це вид, абсолютно новий виклик вже старий, да? Але я, просто ну, зараз старий, він не був мілітаризований, я перепрошую. Ні, він дуже багато цих провокацій йде, просто що дуже багато, що церкви не показують, не виносять навіть на суспільний, тому що все це гамується в межах України, всі ці іскри тушаться і тому подібне на рівні Всеукраїнської ради церково-релігійних організацій, на рівні робочої взаємодії. Але, в принципі, намагання розпилити релігійне протистояння в Україні це весь час іде. І, відповідно, при цьому такі лицемірні заяви, що ми над схваткою, там, ми єдині, які, власне, всім українцям співчувають. Хоча ми бачимо, що це не так, на жаль.
І, відповідно, Російська православна церква, вона не зберігає ваш власного нейтралітету. Вустами своїх священників, там Чапліна, Смірнова, тепер, значить, Новікова Андрія, який, значить, переселився в Москву, вустами такого Силантьєва, теж речника Руського народного собору, так званого, який очолює патріарх і відділу церкви і суспільства, устами цих людей, ну, крім іншого, проклинається миротворча позиція УПЦ. Що УПЦ – це зрадники, оскільки вони не стоять на стороні сепаратистів. Ну, є ще Охлобистін оцей одіозний. Так, да, і теж. Ну, він не є офіційним речником, тому що він під запретом. Але всі ці люди, вони підтримують не просто сепаратистів, вони ще й проклинають УПЦ за те, що немає тут цієї… УПЦ-МП? Так, да, і називають, ага, вже, називають керівництво УПЦ, що це Київська церковна хунта. Так що ми з вами тут, от, тобто, крім хунти такої, ще є. Ну, ми в непоганій кампанії, я думаю, якщо, значить, ну, не очікував, звісно, той же митрополит Онуфрій, який такий трошки проросійський і так далі, що він буде там Київський церковний хунт. Але от його вже так називають. І це взагалі просто ось таке вже безпреділ. Я називаю це безпреділ в провокаціях цих. Можемо ілюструвати нашу бесіду, знаєте, ще кількома речами. Ну, скажімо, я не знаю, чи варто давати це із звуком, чи без звуку. Якщо із звуком, то це звідти. Ну, я без звуку поставлю, насправді. Славянських бойовиків похоронили під забором, це от Life News, це такий російський один, ну, да, він з рупорів. Він же дуже тісно з Малафеєвим пов'язаний, це, ну, Life News. Малафеєв командує таким Life News. Ну, відео, яке я вчора я побачив, десь ввечері вже, не знаю, так, чи поки... Це ж на кладовищі. Це на кладовищі під парканом, правильно? Да. Тобто, так що нічого страшного немає. Ну, страшного взагалі нічого в світі немає. Да, життя починається, життя закінчується, але як це виглядає? Просто там далі, що цікаво, абсолютно. Ну, хай відео йде, ну, угу, тут питання не в гробах, і там, угу, а в тому, хто на похоронах. Ми бачимо бойовики, піп, який відспівує. Ну, от бачите, за спиною в попа. Да, да, да. Ну, там знов-таки треба сказати, такий, що... Такий симбіоз, да, оце, оце. Ні, ось... ну, симбіоз справа в тому, що є кілька десятків священників на всю... Нема ж родичів загиблих, які прийшли, да, на поховання. Тобто, ось вирили ось траншею, да, і поклали, ну, туди. Хоча в гробах хоронять. Ну, хоча б так, але, ну, тут питання, якщо немає родичів, ну, і під охороною, да, он ззаду, то хто ці люди і що відбувається в такому випадку, так? Тобто це хто? І для чого ця вистава з священником, так? Ну, вони чи воно мало так би бути? Русські православні люди, які воюють, так все. Ну, можемо говорити з іронією, але це реалі, ось такі життя вони є. Тобто, чи мало, мав би обряд так відбував? Горбунов Сергій Леонідович, Стіблі Сергій Олександрович. От, власне, Літвиненко Анатолій Вікторович, 73-й рік. Народження. Ну, відео, воно, це ж все в мережі досяжно. Ми ж тут нічого не придумали. Я просто хотів запитати, наскільки це правильно, що в калюжі стоїть священник, там його охороняють, і чи мав би так відбуватися? Чи це прийнятно за православними канонами? Ні, ну ви ж розумієте, що там бойова обстановка, що ж ми можемо сказати, що ми хочемо, щоб там були якісь торжественні похорони? Тобто, якщо ви думаєте, що якщо бойова обстановка, то тоді українська армія дивиться поховання і починає атакувати. Ну, тобто, ні, здорово, ні. Ну, а тут стоїть охороняє священника. Ну, вже якесь. Ну, вже якесь інше відео, це за інший день, очевидно вже. А ні, за той, ну, самий, це... можливо. Ну, так. Ну, взагалі, це дуже велика трагедія. Я думаю, що одне з питань, яке треба ставити дуже активно, це питання про відповідальність всіх тих ідеологів і всіх тих ідеологічних спекулянтів, які, відповідно, по-перше, роздмухали в цей вогонь сепаратизму, а по-друге, мали... ну, таку, я б назвав би, взагалі, абсолютно цинічну, значить, такий цинічний намір, от використати православ'я, власне, в цьому протистоянні і до, скажімо, намагання розпалити міжнаціональний якийсь конфлікт, до намагання там розпалити на
ґрунті там мовного питання, додати ось саме це питання релігійне. Тому що в Україні просто в десятки, іноді соціологія показує навіть в сотні разів порівняно з Росією, наприклад, тієї самої, релігійна толерантність є вищою. Да? Тобто побоювань всяких на ґрунті ксенофобії, там, на ґрунті расизму, на ґрунті релігії. Ну, слухайте, є ж випадок, ну, є прецедент в Росії, це Пусі Райт, які заспівали в храмі. Ні, ну то це не показник все-таки. Це там показник ставлення держави, тому що якби держава не дала санкцію, навряд чи б ну, в Україні так покарали за ну, виконання, ну, за такі дії, якби в Україні відбулася подібна акція. Ну, в Україні була подібна акція, фемін спиляли Христа, і всі надіялися, що теж буде бурхлива реакція така церкова, але церкви відреагували принципово, але спокійно. Я кажу про ставлення держави зараз. Да. Дивіться, сьогодні о 18 годині за московським часом. Так, де тут інформація в мене? РПА проводить мітинг за визнання так званої ЛНР та ДНР. Мітинг нібито погоджено, це в Москві відбуватиметься. Мітинг нібито погоджено з владою, на ньому, за інформацією Російської православної армії, повинні бути гості з ДНР та ЛНР. Ну, власне, поширена поява пояснюється в такий спосіб у Росії, у Жиріка, у Жириновського точніше. І дивіться, яка ще інформація є. 22 червня об'єднання «Православний вибір» і «Союз православних граждан» планують провести у Києві хресну ходу проти війни на Донбасі і проти євроінтеграції України. Ну так, да. Це всі ці люди, так званий православний вибір, його очолює Єгоров такий, там, ну і тому подібні. Це маргінальні організації. Колись там 10 років тому у них були там 1400 членів, на сьогоднішній момент там 140 членів в цих організаціях. Їхнє завдання дуже просте. Це відпрацьовувати ті гроші, які підкидувала їм Росія. От, і цікавий момент всплило в документації Януковича, що, наприклад, там вони намагалися 6 грудня провести хресний хід і спровокувати, щоб хресний хід зіткнувся з Майданом тоді, і щоб спровокувати зіткнення теж. І цікаво, що вони не змогли зібрати тоді, ну, викинули інформацію цю там, все, і вони не змогли зібрати, 370 десь людей було, вони не змогли зібрати велику кількість людей, і тоді вони не змогли спровокувати там якесь зіткнення з Майданом. Ще на Свято Миколаєва вони хотіли зробити таке зіткнення, але, в принципі, ну, тобто їм не вдавалось. Цікаво, що всплили зараз документи, де організатори, ось ці самі, да? Там такий Ігор Друзь був, і він, значить, він розписався на відомості, де Партія регіонів йому гроші давала за всі ці провокації конкретно і так далі. І ось ми бачимо, що ну, гроші йдуть, люди їх намагаються відпрацювати і так далі. Жодного відношення до Української православної церкви ці люди не мають. Вони знаходяться в затяжному конфлікті, бо вони підпадають під засудження політичного православ'я. Це грудень 2007 року. З грудня 2007 року вони проклинають священоначалля, митрополита Володимира, митрополита Олександра Дробинка, керівництво сучасних синод церкви. Да. І, відповідно, навіть вони дійшли до того, що оскільки митрополит Агафангел в Одесі не підтримав сепаратизм, от, і своїм священникам значить, сказав, щоб сепаратистів не підтримували, і там були на сепаратистському мітингу тільки два священника. Я зробив акцент, що навіть Агафангел. Навіть Агафангел, так. Да, то так. Вони проклинали Агафангела, і це вже якби таке ну, цікаве взагалі явище, до чого ми дожили, щоб та ті, хто все життя його називали своїм духовним батьком, кормителем і так далі, вони навіть його проклинали. Ну і це, я думаю, що відповідно робиться для телевізійної картинки. Телевізійна картинка, безумовно, має ідею таку, що це вже видно, щоб провести аналогії з Сірією, запровадити там над східними областями якийсь там особливий режим в повітрі, там, значить, за допомогою літаків там нападати на українську армію. Тобто, щоб такі погрози реально лежали зараз на столі під час всіх цих переговорів з Росією, що якщо ви не підете на поступки, то ми задіємо такий сценарій, що ми визнаємо ці ось всякі, невідомо, правда, якісь цих так званих урядів сепаратистських можна визнати. Да? Але взагалі така трохи істерика, тому що якби очевидно, що
Якщо зараз це не зробити, то в найближчі дні бойовикам цим всім може прийти просто кінець чисто фізично. Ну, там суперечлива інформація зі сходу постійно. От, я моніторю стрічки так само, як і моніторять мої колеги. Те, що на сайті громадського є останні інформації, це Слов'янськ перестали возити питну воду. Центральне водопостачання в Слов'янську припинено, відвезення питної води не здійснюється. Це зараз нахабним чином рекламую нашу стрічку новин, яка активізується найближчим часом. Завтра буде запущена нова ітерація сайту. Нагадаю, що сам проект громадський залежить від глядачів, не лише фінансово. Ми прислухаємося до всіх порад, зауважень і закликаємо глядачів долучатися до ефіру. Власне, це прямий ефір для того і є, для того, щоб можна було вести діалог. Скайп громадське нижнє підкреслення ТВ. Він для вас є досяжний завжди. Ми найближчим часом зробимо окремий кол-центр, щоб взагалі завжди можна було дзвонити, тому що зараз технічно, коли ми показуємо відеоматеріал, там Володя показує, то неможливо приймати дзвінки. Найближчим часом це виправимо. Принаймні, я і Ліби Скоровайному точно поставив таку задачу. І дивіться, тут ще одне питання, але після новини, яка не стосується, звичайно, православ'я, хоча хто знає, може і стосується. Путін визнав, що Росія боїться втратити Україну як покупця газу, повідомляє інформаційна агенція «Уніан». Передає власний кореспондент у Російській Федерації, і про це Путін сказав на нараді з членами російського уряду. З метою підтримки економіки України, якщо вже по-чесному сказати, щоб клієнта не втратити, теж це важливо, тому ми готові діяти так, як пропонуємо партнерам діяти відкрито, чесно, гранично, прозоро. Це сьогоднішня заява. Я нагадаю, що серед останніх інформацій те, що Путін і Порошенко мають зустрітися фактично для того, щоб провести газові перемовини. Хоча з іншого боку, міністр палива та енергетики Продан говорить про те, що ситуацію з ціною на російський газ можна тільки в суді урегулювати цю ситуацію. Далі ми сьогодні будемо, звісно, говорити з гостем в студії, а це експерт, хвилиночку, Маруніч Дмитро, співголова фонду енергетичних стратегій. Про газ будемо говорити. А в мене до вас питання. Ну, це, бачите, це російська тактика, і вона в релігійній десь сфері так вона відбувається та сама. Однаково, так? Бачите, перша особа говорить часто під час перемовин, або коли вирішуються якісь питання, вона говорить, ми за мир, ми за дружбу, прямо як кот Леопольд. Да? А в той же час найближчі його помічники – Дежмітія і тому подібне. І, відповідно, ну, потім створюється картинка для Заходу, що я ж був добрий, я все пропонував, а вони не погодилися. Насправді, дуже часто нічого не пропонував. І ну, це ми не раз бачили, тому що, скажімо, там вже говорили, ось виконати три умови, і зелені чоловічки з Криму підуть. Да? Тому що ну, церква теж намагалася навести мости між Російською Федерацією і новим урядом. Ну, значить, добре. Значить, і уряд наш говорить, добре, ми готові значить, почати переговори і виконати ці три умови. І уряд Російської Федерації два тижні не виходить на жодні перемоги. І пішов в відключку. Дивіться, да, є ще одна картинка, яку варто показати. Це вже на Фейсбуці у російського експерта Андрія Окара, але Андрій Окара тут ні до чого. Це картинка, ну я просто кажу, де я, кого я бачив в стрічці. Так, це журнал «Експерт», «Донбас, серце Росії». Це російський журнал «Експерт». Ще виходив, нагадаю, «Експерт України», але це стосовно ролі взагалі російських медіа на українському медійному ринку, але це російське видання. «Донбас, серце Росії». Так, да, ну це бачите, це таке, я думаю, вже, коли, знаєте, коли я. Французи приїжджають і починають говорити, що серце Європи б'ється в Україні, це ніби їхнє асиметричне відповідь. Ні, мені це більше нагадує, знаєте, що Косово – це серце Сербії. Так, да, так. Да. Ну, там, да. От чітка аналогія виникає. Ну, якби вони написали, що Київ – мать городов русських і серце Росії, то так. Да. Ну, в принципі, да, і вони, скажімо, там зараз хоча б Донбас хочуть взяти, але спочатку вони хотіли і Київ взяти. Подивимось, що буде, але, в принципі, піарна війна найжахливіша йде проти нас. Так, мені підказують, так, Дан Борисович, ви ж про це можете самі повідомляти. Царьов з'явився в Луганську. Заявився. Це ж ви моніторите, ви одразу включаєтесь, мене переживаєте. Ми ж так домовилися трошки. Забули, так? Забули? Я забув, я не виконую, я забув. Суто, що
депутат Державної Думи Російської Федерації. Ми зараз спробуємо до Луганська подзвонити до наших колег-журналістів з тим, щоб з'ясувати, що це таке і скільки буде коштувати здача тіла пана Царьова правоохоронним органам України. Там йшлося, здається, про 500 тисяч доларів. Ні, це не правоохоронним органам, вони обіцяли, Ден Борисович. Я хочу нагадати, це телефонна розмова нібито пана Коломойського з паном Царьом. Хоча в особистій розмові з паном Коломойським, а такий інцидент зі мною стався, тут інцидент, а випадок, коли ми їхали в Дніпропетровськ, хотіли записати пана Коломойського, він подзвонив, я кажу, так, це Роман Скрипін, це Роман Скрипін, да, говорю, так. Хотіли вас записати, кажу, я вас по голосу пізнаю, а що, похоже, як на записі. Да? Так що він, власне, це не приховує, я боюся, що він сам, напевно, записує ці розмови. Так от в цій розмові з Царьовим, тоді Коломойський повідомив, що призначено мільйон доларів винагорода за Царьова. Та. Каже, ти сюди не їдь, оставайся, де знаходиш. Він тоді був в Москві, це було підтверджено. Натомість українські правоохоронні органи, ну, фактично дістали згоду Верховної Ради про позбавлення Царьова недоторканності і депутатської недоторканності і дали згоду на порушення кримінальної справи. Тож, якщо пан Царьов зустрінеться з бійцями батальйону якогось українського Національної гвардії або з правоохоронцями, то він загине при попитці бігства. Не знаю, в нього одна лише є доля – це опинитися на лаві підсудних. І очевидно, що він нелегально потрапив до Луганська, де є трошки дірявий, так, м'яко кажучи, трошки дірявий кордон. У нас маса питань до очільника Державної прикордонної служби. Принагідно запрошуємо до нас в студію поговорити, тому що ми, чесно кажучи, нічого не розуміємо. Є у нас прикордонна служба, немає прикордонної служби. Власне, питань багато до силовиків. Зараз в зоні проведення антитерористичної операції перебуває наш колега Дмитро Гнап, але він каже, що там зв'язок поганий, інтернет-зв'язок поганий, тому максимум, що він може це включатися телефоном, трошки пізніше включимо. У мене ще одне питання є, вже не про Донбас, який є серцем Росії, як стверджують, а є такий персонаж взагалі російський, я не знаю, як це пояснити, це в політиці, не в політиці, оскільки назвати його впливовим я не можу, але певним знаковим євразістом можу, це пан Дугін, да? Да. Який теж виступає певним рупором, несе якісь ідеї, він, власне, зв'язувався з сепаратистами, ну, тобто, з, тоді, хто у нас, як його звали? Той, що Дідом Морозом був в молодості, раніше, нагадайте. Так званий цей якийсь із прем'єрів, да? Народний губернатор Луганщини, той, що потрапляв у нас, був ув'язнений, не був ув'язнений. Ви забули теж всі, як його прізвище? Його поміняли потім, так. Да. Зараз всіх міняють. Пономарьова звільнили з мера Слов'янська. Губарів, точно, так прозвучало, так невпевнено, але дякую, що підказали. Так, у мене на обличчя добра пам'ять, а імена випадають. То, власне, він спілкувався з Губарєвим, його дружиною. От роль Дугіна в всьому цьому, чи... Ну, це цікавий момент такий, тому що, скажімо, Дугін, він був один з ідеологів розробки взагалі ідеї православної цивілізації. Тобто для них було важливо показати, що Росія є зовсім іншим світом, ніж весь інший світ, що в неї є свої особливі цінності. І, до речі, зараз у них іде таке замовлення соціальне, що всі філософи, культурологи і так далі ще й доказали, що ці цінності ніби вищі, ніж загальнолюдські цінності. Ну і Дугін був один з перших, і Дугін цікавий тому, що він розробив концепт останньої війни, есхатологічної війни. Тобто, що православ'я, православна ось Росія, вона зіткнеться із антихристом колективним таким, із Заходом. Ну і, власне, що таке для них Україна? Да? Це поле битви цієї, останнє поле битви. І Дугін цікавий чим? Дугін цікавий тим, що він розробив концепт який, що от в звичайному житті ну, воїн добра, а вони ніби росіяни, там воїни добра такі, вони мають дотримуватись якихось моральних правил. А коли йде остання війна, війна з антихристом, да, то будь-які методи ведення війни, вони є виправданими.
Тобто, я б сказав би, це такий ультрафундаменталізм взагалі і таке, ну, скажімо, намагання підвести релігійну, культурну, цивілізаційну санкцію під будь-які методи. Що це таке, фактично, ось таке виправдання насилля і виправдання будь-яких методів? Це те саме, що Гітлер колись говорив, забудьте про совість, да, я все беру на себе. І оцей момент, що коли виникли всі ці концепції Дугіна, да, а вони виникли в 90-ті роки, відразу був інститут україно-російських відносин при Раді національної безпеки і оборони України. І відразу цей інститут, він видав аналітичку велику, що це російський фашизм, да? Це готується саме під Україну, під інші сусідні держави, щоб виправдати будь-яке насилля. І це буде потім пропагандуватися населенню, власне, ну, внутрі, всередині Росії. Ще не було Путіна, але, відповідно, вже був поставлений цей діагноз. І коли прийшов до влади Путін, Дугін активізувався, його цей фашизм набував, православний російський православний фашизм, набував все більш радикальних форм, а він став, якби, визнаним експертом. Його почали запрошувати скрізь на телебачення, в Генштаб і тому подібне. Та була скайп-розмова просто з, з сепаратистами, ну, зафіксована в мережі, викладена там, де він давав чіткі інструкції, що робити. Да. І зараз, ось, щоб ви так розуміли, Дугін навіть викладав в Академії Генерального штабу Російської Федерації. Да? Ось все це. А тут для нього фактично практика що, така. Що, основи сімейного життя він викладав? Ні, ну я не знаю, які предмети. Ми ж не в Академії Генерального штабу. Це засекречено. Але якісь предмети він викладав і тому подібне. Ну, от єдине, що спасає імідж російського православ'я в цій ситуації з Дугіним, це те, що сам Дугін позиціонує себе як старообрядця, да? Але, відповідно, Дугін, тим не менше, розробляє ось цю концепцію російського православ'я якось такого останнього форпосту, добра, якому в цій останній битві дозволено все, що завгодно. Пишуть наші глядачі, тут, ну, це на, в коментах на Ютубі, Дугін – колективний ватник. Ну, є така, ну, да, така лексика зараз останнього часу, ватники і так далі. Да, хоча... Це гірше всіх ватників. Це все люди, які розробляли ці ідеї. І розумієте, той патріарх Кирило, який в доктрину руського міра, ця річ написана Чапліним, це 3.11.2009, да? Він її толканув про русський мір, да? І там ці тези були, тому що вона теж написана під впливом Дугіна, розумієте? І тепер за це треба нести відповідальність. І від цієї відповідальності не сховаєшся, тому що що ви зробили? Це фактично фашизм в дії. Яка ідеологія під цим? Руський православний фашизм. І відповідно церква або повинна зараз різко це засудити, або відповідно вже визнати це офіційною доктриною. Не можна так казати, що ми над схваткою, а це типа не наші. Ви берете Захід, значить, там Союз православних жінок Росії зібрався, і там виступає Вітренко. І говорить речі, значить, взагалі кошмарні, які ні, ну, це просто агресія Російської православної церкви на її офіційному заході проти України, проти всієї влади. І, значить, це показують на Ютубі, це можна всім подивитися. Російська православна церква від цього не відхрещується. Мало того, ось беремо офіційний речник патріарха Лігойда. Значить, патріарх поздоровив Порошенка одним з перших. І там написав в цьому поздоровленні, що, значить, ми загасіть вогонь ненависті, який з Майдану перекинувся на схід і так далі. Проходить, навіть двоє суток не пройшло, Лігойда в брутальній формі робить зауваження нововибраному президенту Порошенка, який ще навіть не вступив у должність, да? Він робить в брутальній формі зауваження, як це так, пройшло двоє суток, а ти не послухався патріарха. І ось, ну, грубо говорячи, там між тим, що говорила Вітренко, і тим, що говорив офіційний речник патріарха Лігойда, ну, мировоззренчий консенсус. Тому що вони однаково абсолютно оцінюють все, що відбувається, тільки вона єдине, що назвала там Порошенка пучистом, там і хунтою, а він такого не назвав. Щось я не помітив, да. Куди поділася Наталія Вітренко? Ну, там в Москві от це займається політичною православною проституцією. Ну, це, до речі, теж парадоксальний факт. Людина, яка не має жодного відношення до християнської віри і тому подібне, яка була, ми пам'ятаємо, там комуністка,
краще, ніж комуністи наші, і вона раптом очолює Союз православних жінок України. Ну, це теж така маргінальна організація. Там ви, все. Ви так стежите до таких дрібниць в Союз православних жінок України. 19 організацій таких є всяких. І, відповідно, розумієте, для російського телебачення все це теж ліцо, типу, і типу, в нього є должність. Ні, ну, ми ж знаємо далі. Мігруючих оцих активісток на Майдані, мами, потім вони в Одесі да. плакали, потім і вони в Донецьку, в Криму, це все. Саме. Тобто у православ'ї там 150 цирк, та да, от згодом, залишилося ми. В Україні або поза межами України, тих, хто мав відношення до цього, приблизно 150 людей. Там кожен другий з них очолює якусь там організацію, там і так далі. І вони як вітренкують, відпрацьовують все це. На жаль, серед них навіть є деякі священники, і на жаль, вони теж впадають в істерику і в Фейсбуці, і в власних коментарях, і в ЖЖ, і так далі. І теж відпрацьовують це. Сценарій іноді за гроші, іноді дійсно через власну ідейну таку вже якусь, я не знаю, сумасшедшість якусь і так далі. Ну, слухайте, це ви даєте визначення таке, так? Тобто, я, ну, я аналітик, я релігієзнавець, і, розумієте, релігійність, вона пов'язана з підвищеною емоційністю людей. Це абсолютно точно. Є там буддійський тип релігійності, там навпаки з пониженою емоційністю. І отут дуже важливий момент. Якщо є релігійні люди, то нічого там, дивного зем. Немає, що серед них там сумасшедші. Да? І відповідно, ну, серед батюшок теж таке буває і так далі. І там, наприклад, був якийсь батюшок на з'їзді Новоросії виступав. Це взагалі трив. Це сумасшедший батюшка, який вийшов і, значить, як масовік-затєйник, там, сістрічки і братішки, ваше діло право. Ні, ну, слухайте, я колись, я ж кажу, що, ну, да. Я не вперше, напевно, скажу це в студії, та, але да. Це з особистих вражень, коли я дивився канал Білорусь ТВ, це 2005, може, рік, чи 6, і там був всебілоруський народний сход, так званий, тобто це як з'їзд народних депутатів СРСР. Тобто зібрали неймовірну кількість людей, яких висували трудові колективи, там, фабрики, Птушка фабрики, все. Це птахофабрика по-білоруськи, птушка фабрика. Ясно, да. Так, хто завгодно, військові, і там і попи були, ну, православні священники. Ну, да, і він вийшов, в нього, ну, з чого ми почали нашу бесіду, або труси зняли, або хрестик зніми. Він в рясі, і в нього зірка тут цього, Лукашенко нагородив, на рясі зірка. Да, да. Така радянська, ну, щоб зрозуміло було. Так що... Ну, до речі, в Білорусі церква трималася так із Лукашенка, якби Лукашенко не сильно давив на церкву, церква не сильно давила на Лукашенка, такий взаємний пакт про ненапад. І відповідно я хочу сказати, що в Білорусі режим найменше церквою легітимізується, тобто немає такого. Ну, давайте про Україну. Тут в коментах на YouTube знов-таки є русський чоловік, ніхто, та? Ми сприймаємо різну інформацію, там, реагуємо на те, що пишуть. Тут просто ваш коментар цікавий, я не буду коментувати. Він звертається до іншого тут користувача Андрія Макарова. Іменно сіоністи придумують для живих людей названня насікомих колорадо, щоб показати, що їхній гріх і навіть потрібно уничтожати. Ні, ну, хай там думають, що завгодно. От, я вважаю, що знов-таки ми бачимо, що церкви, вони, скажімо так, змагаються за примирення дуже активно. Ось минулої п'ятниці, це було 6 число, Українська православна церква, Українська греко-католицька церква, Римо-католицька церква в Україні і Німецька євангельська лютеранська церква, які складають групу так звану примирення. Ця група примирення, вона в Європі розповсюджена, з неї почалось церковне примирення між Францією і Німеччиною, між Німеччиною і Польщею колись, в 70-ті роки. І ця група, ось вона розповсюдила свою діяльність на Україну, на Білорусі і так далі. І ось українська частина цієї групи, уявіть собі, після всього, що там патріарх говорив про те, що от у всьому винуваті уніати і так далі, після цього вона збирається і, власне, це новий такий заклик церков до примирення. І відповідний момент надзвичайно важливий, от хоча там називають Київська церковна хунта і тому подібне, і думають, що прямо так до цих людей на Сході, які ось так там в Русській православній армії чи ще десь, значить, якесь ставлення погане, нічого подібного.
Іде заклик, що в кожному побачити образ Божий. Є заклик прийняти іншого таким, як він є. Да? Але є заклик такий, що від цього всього треба відділити ті зовнішні провокації, які йдуть на ці відповіді. Тобто логіка церков така, що не втручання в українське релігійне і політичне середовище за кордону. І тут всередині ми готові прийняти один до одного, ми готові примиритися, ми готові знайти примирення з всіма там жителями Сходу. І, відповідно, всі абсолютно права не просто їм гарантовані, да? А ми, церкви ось із Києва, готові бути їхніми адвокатами перед київською владою і відстоювати їхні права. Ну, це така, я вважаю, сильна заявка, коли Українська Православна Церква Московського Патріархату разом з Українською Греко-Католицькою Церквою та іншими церквами, ось вони заявляють, власне, про свою абсолютну відкритість до цих людей. І коли був коментар на це, да, то, відповідно, реакція така. Як можна так добре ставитись до цих людей після всього, що сталося? А пояснюють церковну логіку. Христос молився навіть за своїх власних розпинателів. Да? І ми, як церковнослужителі, ми, відповідно, не можемо зовсім мати якоїсь іншої позиції. Тобто вони можуть нас там ненавидити, а ми все одно будемо їх любити. І от я вважаю так, що українські церкви, вони зможуть в національному примиренні дуже швидко зіграти свою величезну позитивну роль. І ось всі ці намагання там Росії розпалити за допомогою таких брендів, як Руська Православна Армія, ворожість на релігійному ґрунті, вони всі розвіються як дим. І це все зникне. І навпаки, я вже закликаю, щоб почали писати українські протестанти, а потім всі інші вже заклики до російських братів. Чому? Тому що протестанти російські написали заклик до українських братів. Покайтесь, у вас там на Майдані зло відбулося. Мене вже, чесно, в мене вже пливе в голові, хто і кому от, що написав. Є система координат, що от і українські церкви, є російська православна церква з Кирилом, і я так розумію, що вони не знаходять тут для себе союзників. І вже йдуть заклики такі, що почати заклики до російських всіх християн, що це за джихадізм взагалі? Ну, я не можу, це в православ'ї джихадізм якийсь, що? Ну, так, це розповсюджене таке явище і так далі. Це релігійний фанатизм. Це релігійний фанатизм, він спеціально культивується. Який сплівся тісно з державною ідеологією. Да, і тут можна говорити про те, який процент вірних Російської Православної Церкви захоплений цими ідеями, але все-таки відбулося це захоплення. Да? І цікаво, що українські аналітики це за 10 років попереджали, що таке буде. І що воно все ударить по Україні. Пушкін вже написав раніше. Сказка, це не про сказка. Тут Пушкін колись раніше написав клеветникам Росії. І що те, що поляки – це заблудшої русські тоді було, да? А тепер, значить, уже українці заблудшої русські. Ви розумієте, насправді люди пишуть, там, наприклад, відбулося, там почались провокації в Донецьку, в Луганській області. Да? І від собі один з речників Російської Православної Церкви бере, заявляє про те, що значить, це почалось воз'єднання єдиного руського народу, який існує на різних територіях, не дивлячись на кордони, і треба кордони зняти, а воз'єднатися. Що це таке? Це взагалі сталінізм якийсь. Не будемо продовжувати. Да, це кошмар. Спробували розібратися в хитросплетіннях і Руської православної армії. З нами був Юрій Чорноморець, доктор філософських наук. Натомість дякую вам за те, що ви прийшли, дали коментарі.